спосіб, тому що в бюджеті міста Мукачева на 16 рік видатки на фінансування професійно-технічної освіти не передбачені. Цей подарунок, який нам подарували, ми детально опрацювали і звернулися не тільки до закону України про державний бюджет на 16 рік, ми звернулися до найвищого закону України, це є Конституції України, в якій 142 стаття передбачає, що видатки місцевих бюджетів, які виникли в результаті прийняття рішень органами центральної влади, компенсуються державою. Тобто ми звернулися до Кабінету міністрів України, до Закарпатської обласної державної адміністрації, до Міністерства освіти з тим, щоб передбачили субвенції з державного або обласного бюджету. Ще раз повторюсь, ми не проти фінансувати професійно-технічну освіту в місті Мукачеві, але разом з тим тільки через субвенції з бюджетів вищого рівня. На наше звернення, яке ми направили до Закарпатської обласної державної адміністрації, після тижня підготовки Закарпатської обласної державної адміністрації нам вчора надійшла відповідь від її голови, де чітко написано, що Закарпатська обласна державна адміністрація буде вимушена застосувати відповідні заходи впливу, а саме зупинити дію рішення про бюджет міста Мукачева. Ну, знову ж таки, звернулися ми до тих статей, на які опирається Закарпатська обласна державна адміністрація. І тут є питання, тому що зупинку дії рішення про бюджет можливо тільки в тій частині, якщо б ми порушили показники, які стосуються міжбюджетних транспортів. А у нас всі міжбюджетні транспорти враховані в повному обсязі і порушень по даному випадку немає. Тому хочу сказати, попередній обсяг по нашому аналізу фінансування професійно-технічної освіти складає в місті Мукачеві близько 48 мільйонів гривень. Це майже 6% бюджету міста Мукачеві. Ми готові фінансувати тільки через субвенції з обласного державного бюджету. Дякую. Хотілося ще додати.